Сім класів та просторі спортивні зали – це про сучасне та безпечне укриття в ліцеї селища Гатне. Першу частину бомбосховища облаштували ще торік, а на початку цього року ремонт повністю завершили. І тепер більше тисячі учнів зможуть навчатися у безпеці під час повітряних тривог. Чи планують ще зведення подібних бомбосховищ на Київщині, дізнавалася Валерія Глущенко. Увага, ліцей! Розпочався урок! Яскраві стіни та просторі кабінети. У підвалі цього ліцею в селі Гатне тепер повноцінне укриття. Тут можна проводити і уроки, і дитячі свята. Тарасенко Максим, бронзовий призер всеукраїнського турніру «До дня добровольця серед юнаків 2009-2010 років». Ще рік тому підвал був засмічений купами різного непотребу. Директорка ліцею згадує, під час повітряних тривог із дітьми туди не спускались, дотримувались правил двох стін. Вікна закладали мішками з піском, і діти знаходились в коридорах. Діти хвилювались, бо всі звуки в приміщенні ліцею було чутно. Тепер тут є 7 кабінетів для проведення уроків під час повітряної тривоги і окрема секція ще для зовсім маленьких. Облаштовано для дитячого садочка. На дитячий садочок в одному з крилів нашої школи, і він, скажімо, невеличкий, цей дитячий садочок, повноцінно тут вміщається на 40 діток. Тисяча квадратних метрів. Нині тут вистачає місця, щоб у першій половині дня проводити уроки, або ще до вечора спортивні тренування. У нас є ці багатофункціональні лавки, які під час повітряної тривоги, вони відкриті, і розміщуватись тут може навіть там до 3 дітей. А вже коли прийде тренер, він піднімає одним рухом руки, піднімає цю лавку, вона повністю не заважає для тренування вже повноцінного той чи іншої секції. Можна повноцінно відпускати сюди своїх дітей, бо мої діти також тут навчалися і навчаються до сих пір. Від першої хвилини тривоги я особисто з ними спускаюсь і до останньої хвилини тривоги, поки не вийде остання дитина, я з приміщення укриття не виходжу. Кілька входів і виходів. Один з електричним пандусом для людей з інвалідністю. Посадовці звітують, укриття в ліцеї облаштували за всіма сучасними нормами. Розрахований він на вагу до 250 кілограм. То дві людини без проблем з інвалідною коляскою можуть заїхати сюди. Санвузли, душові кімнати. У коморі є запаси їжі, тривалого зберігання та питна вода. Це приміщення стало і укриттям для ліцеїстів, і пунктом незламності для інших селян. Для пункту незламності у нас є все необхідне, починаючи від печива, чай, запаси питної води. Також в нас є карімати, в нас є розкладушки, в нас є сінчимати, все, що необхідно, і ліхтарів. В обласній військовій адміністрації звітують, на Київщині відремонтували та побудували загалом уже майже 900 укриттів. Як і в 2023 році ми виділили більше 200 мільйонів з обласного бюджету, і також в цьому році ми будемо також з обласного бюджету виділяти, щоб у нас всі громади, вся Київська область була саме з такими укриттями. Посадовці кажуть, зараз це укриття буде прихистком для людей під час повітряних тривог, а після нашої перемоги тут розмістять спортивну школу. Друзі, почалась перерва. Валерія Глущенко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».